Розумна економіка Хмельниччини, розумна освіта, розумний простір та розумний розвиток людського потенціалу і залучення інвестицій. Саме ці чотири платформи стали ключовими при проведенні форуму регіонального розвитку. Перший за ліком зібрав більше сотні представників об'єднаних громад Хмельниччини та близько двох десятків як українських, так і закордонних експертів. Вони декілька годин навчалися, як розвивати вже існуючу громаду. Реформа децентралізації, створилися громади. Фактично в нас змінився певною мірою адміністративно-територіальний устрій. Хто не знає, 53% Хмельницької області на 1 січня – це вже ОТГ. Ми перейшли рубіж 50. Як розвинути сільську територію? Як залучити бізнес? Як організувати самозайнятість населення? Наскільки це можливо? Тобто будуть приклади тих, хто вже це зробив. Ми вже відійшли від етапу, коли говорили, хто кому винен, які повноваження, хто кому передасть які ресурси. Повноваження розподілені, ресурси розподілені. Тепер треба наростити нашу економіку. Наростити економіку яким чином? Через зростання. Окрім українських експертів, були і гості з Європейського Союзу. Вони зазначають, саме нові об'єднані територіальні громади мають великі шанси знайти інвестора, котрий буде вкладати кошти у малий та середній бізнес на території ОТГ. А це, в свою чергу, відкриває нові можливості. Ми з країни Євросоюзу, ми сильно підтримуємо маленький і середній бізнес. Ми читаємо, от любої європейського общества, там є велика частина економіки в руках маленький і середній бізнес. І в Україні сьогоднішній день це ще не так. Ну, нові цих об'єднаних громади, вони як от самі хороші бізнес-хаб, це тот місце, це лучше місце для інвестицій не буває, чим цих нових громад. Мені так і кажуть от іноземні інвестори, які вже зараз мають перші опити з новими громадами. Наразі в області діє 33 ОТГ. До кінця року буде створено ще 6. Корисними навчання стануть для тих, хто цей шлях тільки починає. Якщо проводити якомога більшу кількість зібрань, форумів, на яких можна обмінятися думками, на яких провести навчання і одержати нову інформацію, нові знання, це завжди корисно. Я думаю, що і сьогоднішній захід буде вдалим, і він буде успішним і корисним для територіальних громад, для тих нових лідерів, які обрались, які управляють, але їм бракує якоїсь певної інформації. Вони сьогодні одержать нові креативні ідеї, які, я думаю, зможуть втілити і використати в своїй повсякденній роботі. Про що ще говорилося на форумі, дивіться у підсумковому випуску новин на нашому телеканалі. Максим Посполіта, Олександр Галянт, новини телеканал «Ті8+.»